Ця та десятки схожих історій пояснюють, чому Росія не має шансів на успіх у війні проти України. Мешканець Бучі Валентин Дідьковський став до лав районного батальйону тероборони у лютому, незадовго до російського вторгнення. Його батальйон ще не завершив формування, коли колони ворога, рухаючись на столицю, вже зайшли у Бучу. Армійські підрозділи та тероборони відійшли і готувалися дати росіянам бій в Ірпіні. В Бучі не залишилось нікого, хто спробував би завадити просуванню противника. Нікого, крім Валентина Дідьковського. Коли велика колона російської техніки йшла повз його будинок на вулиці Вокзальній, він зупинив її пострілом із протитанкового гранатомета, поціливши у бензовоз, а потім закидав російську піхоту ручними гранатами. Я їздив туди до хлопців, от. Ну, вимутив гранатомета, от, гранати, от, РГ-5, от, і ПРГ-18 гранатомет. От. Хлопці кажуть, нащо? Я кажу, таке діло, воно пригодиться. І воно дійсно пригодилось. Це трапилось 27 лютого, 7 годині 40 хвилин. Я почув гуркіт тяжкої техніки. Я виглянув в фіртку, побачив, що вони доходять десь вже до школи, це метрів за 300 звідси. От. Я заскочив в гараж, там, де в мене було заховані гранати, гранатомет. Гранати приготував до бою, запали повкручував. От. Приготував гранатомет. От. І вийшов на вулицю, бачу, пройшов один БТР, другий, от, БМПшка пройшла. Я бачу, з тої сторони дуже багато йшло техніки. Я підскочив до прицепа бігом, став, от, виліз на нього. От. Паркан в мене високий. От. Бачу, по сторонам йдуть орки, от, про мене пройшов. І я бачу, в мене якась мисля така з'явилась, можу я їх зупинити. Тому що пройшло 4 техніки впереді, потім бачу бензовоз. От. Я схватив гранатомет, а гранати були вже в карманах, от, 2 повісив на курточку. От. І прицільно. Так, щоб в дерева не попасти, я не знаю, в мене якось це миттєво сталося. От. Я боявся, щоб в дерева не попасти, бо там малесенький проміжуток получався. От. І в цей час вистрілив, почув взрив. От. І я стріляв з цього місця. От. Воно видно. Як вони по мені почали стріляти, мене спасло то, що після того, як я вистрілив з гранатомета, я вискочив от десь на таке розстояння, от, і почав в них кидати гранати. А вони йшли по бавках, по тротуарах, а посередині техніка йшла. Ну, техніка зупинилась після того, як бензовоз подорвався. От. І вони почали стріляти по мені. Я побіг, не побіг, а повзком, поповз тудою. А вони, всі обстріли пішли сюдою, от, в цю сторону. Він ледь не загинув від вогню у відповідь. Його будинок розтрощили чергами з російських БТРів. І заховався за гараж, потім виламав забор сусідів. От, і прискочив туди. І заховався там в літній вбиральні. От, і давай хлопцям дзвонити нашим, нажирав. Валентину вдалося врятуватись, зв'язатися з командиром свого підрозділу та навести вогонь української артилерії на зупинену російську колону. І в цей час я дзвоню хлопцям, кажу так і так. Потім десь через хвилин 5-10 почали хлопці їх шкварить. Із-за бензовоза вони не могли далі проїхати, тому що паливо все розлилось, от, і почало горіти. Там
там страшне, що було. А ті, що за ними йшли, вони пішли по сусідній вулиці, паралельно з вокзальною. От. І вийшли на жираф. Ну, а там вже хлопці самі казали, там два підбило, дві техніки підбили. От. І вони одійшли тоді, тому що їм відповідь була капітальна, дуже капітальна. Валентин ще деякий час залишався у окупованій Бучі, продовжував спостерігати за пересуванням російських колон та коригував вогонь української артилерії. Про орків кожне движення я хлопцям передавав. Окупанти почали розшукувати його та інших бійців сил оборони. Залишатися в місті стало небезпечно. Я зробив зйомки, в мене багато зйомок було, що тут творилось. От. Коли я уходив, в мене така мисля появилася, що вони мене можуть шукати. Воно так і трапилось. Валентин приєднався до свого підрозділу в Ірпіні, де й воював до звільнення Київщини. А потім разом із побратимами допомагав містянам долати наслідки окупації. Потім ми були в теробороні по Ірпіню, патрулювали. От. Я сам волонтер. З 2014 року їздив на передові до хлопців. От. Амуніцію возив, продукти. От. Ну, все, що потрібно було хлопцям. У 2013 році, в кінці року, на Майдані був. У 2014 році я закрив свій бізнес і почав допомагати хлопцям на передових їздити. Ви вибачте, що я заїкаюсь, не хотів казати, але скажу. Останній раз, як в 21-му році вертався з передової, під обстріл попав, то коли я вже доїхав додому, мене перед самим домом інсульт схватив за рулем. От. І після того я лікарі заборонили це, ну, знаєте, я якось себе переборов. Переборов і так, начебто, нормально, це тільки трошки заїкатися почав. От. Ну, це нічого. Головне, що в жилах тече наша українська кров. Зараз Валентин у складі підрозділу тероборони продовжує патрулювати місто і готовий за потреби вирушити на передову. Дехто тікає від армії. Не треба тікати. Не треба. Хлопці ж наші гинуть. Люди мирні, які були тут і там, де війна, гинуть. А хто їх буде захищати? От, мені 64 роки. Я не хочу в стороні стояти, тому що здоров'я дозволяє, значить я там. З тероборони я не збираюся уходити. Скільки буду тримати, стільки буду. Треба буде, і на передову поїдемо.